Людство прогресує не лише у своїх технологіях, які штовхають науку вперед і покращують побут, а й в засобах ведення війни, яка також, до речі, здатна штовхнути науку вперед, але дорогою ціною. У період 2014-2016 років у зоні АТО, за даними Національної академії медичних наук України, близько 80% військових зазнали контузій різного ступеня тяжкості. Та, що казати, мене самого часто називають словом «контужений». Та я й сам по правді себе так називаю. Ця проблема стосується багатьох сімей і загалом суспільства України. А після демобілізації більшості чинних військовослужбовців стане ще більш поширеною. І ви маєте знати, що з цим робити, бо інакше можете та ймовірно наступити на ті самі граблі, що і більшість людей, які зустрічали вдома ветеранів АТО. Сьогодні говоримо про контузії, їх наслідки, посткомаційний синдром і його вплив на людину. Контузія, струс і забій мозку. Наслідки. Почнемо з того, що контузія – це вже застарілий термін, але насправді важко не погодитися з тим, що дуже зручний у використанні. Бо всі відразу розуміють, коли чують це слово, що йдеться не просто про звичайний струс мозку через, наприклад, падіння з висоти, а саме про ті випадки, коли травма голови пов'язана з вибуховою хвилею, бойовими діями. Однак пам'ятайте про те, що більш правильно і доречно називати подібні травми мінно-вибуховими, черепно-мозковими, акубаротравмою, струсом мозку тощо. А їх більш віддалені наслідки, так вони не завжди з'являються, посткомоційним синдромом. Взагалі різноманітні проблеми зі здоров'ям, які начебто прямо не пов'язані з пораненнями, у військових у період бойових дій або після них активно почали помічати у 20 столітті. Хоча зрозуміло, що певні розлади, психологічні проблеми, спровоковані бойовими діями, існували й раніше, але більш-менш точно описані явища з'явилися лише у середині 19 століття. Спочатку це був синдром Да-Коста, схожий на серцево-судинні захворювання, потім снарядний шок Першої світової, бойове виснаження Другої світової, згодом бойова психічна травма, афганський синдром, в'єтнамський синдром, гостра реакція на стрес і ще деякі інші стани. По суті, це все різні назви, інколи дещо по-різному акцентованих численних симптомів, які наразі просто класифікують як гостру реакцію на стрес або посттравматичний стресовий розлад. Так, деякі їхні симптоми відрізнялися, однак це переважно пов'язано з особливостями зброї, яку використовували в бойових діях. Контузії – це часто не лише один струс мозку, і це не тільки один гідродинамічний удар вибухової хвилі по голові під час бойових дій, коли відбуваються невеличкі переміщення головного мозку всередині черепа. Це може бути і забій головного мозку, що вже більш складна травма, ніж струс, і розриви внутрішніх органів, травми вуха, розрив барабанної перетинки, тому контузії також ще називають акубаротравмою, ураження очей. Ба навіть більше. Навіть один, здавалося б, незначний струс може призвести до дуже негативних наслідків. Розберемося детальніше. Струс мозку – це черепно-мозкова травма, спричиняється ударом, падінням, вибуховою хвилею, будь-яким різким рухом, коли відбувається дуже швидкий рух голови і різке гальмування. Поділяється на різні ступені тяжкості – легку, середню і важку. Струс мозку – це травма, характерна не лише для військових. Навпаки, статистично це одна з найбільш поширених черепно-мозкових травм. І найчастіше струс можна отримати саме в побутових умовах. Аварії на дорогах, падіння, спортивні травми, бійки. Втім, струс, спричинений вибуховою хвилею, гідродинамічним ударом через свої особливості, про які поговоримо далі, не тотожний усім іншим струсам мозку. Незважаючи на те, що струс – це зворотна форма черепно-мозкової травми, він може так само спричинити довготривалі наслідки для здоров'я людини. Один удар по голові чи головою може назавжди змінити людське життя. Найбільш небезпечна ця травма для дітей і підлітків до 18 років. Це доводять дослідження. Наприклад, у дітей, які вже мали проблеми із психічним здоров'ям або психічні розлади, вони загострилися. У багатьох дітей після струсу мозку
мозку, можна сказати, погіршується поведінка. Може виникнути агресія, з'явитися неуважність, взагалі проблеми з увагою, гіперактивність, тривожність. Батьки часто помічають подібні зміни у поведінці дитини. Ці зміни можуть залишатися протягом тривалого часу. Також через загальну травматичність ситуації для психіки може з'явитись посттравматичний стресовий розлад, хоча останнє актуальне для будь-якого віку. Ну і дітям необхідно більше часу на відновлення після подібної травми. Найчастіше, коли кажуть слово «контузія», зокрема у військових або у цивільних, мають на увазі переважно струс мозку, черепно-мозкову травму легкої або середньої ступені внаслідок вибухової хвилі. Ну а взагалі, нагадую, більш правильна назва наслідків струсу мозку, спричиненого вибуховою хвилею, це посткомоційний синдром. На ступінь важкості струсу мозку вказує стан свідомості людини. За спеціальною шкалою оцінюється не лише сам факт притомності чи непритомності, а рухова, мовленнєва реакції, особливо розплющування очей. Але в польових умовах використовують дуже спрощену систему. Мабуть, найменший наслідок струсу мозку – це прояви астеновегетативного синдрому, ну або просто астенічного. З'являється через порушення процесу передачі нервових імпульсів до тканин. Проявляється як та сама слабкість, яка не минає після повноцінного відпочинку, нестача енергії для щоденної діяльності, коли раніше таких проблем не було, і ця діяльність навпаки була в радість. Його симптоми з часом зникають, але не завжди. До речі, нещодавно було відео на каналі, де розповідав про цей стан трохи детальніше. Відео називається «Емоційне вигоряння, апатія, астенія». Але також рекомендую подивитися заразом відео про бойовий стрес і бойову втому, як психічний процес у солдат та офіцерів на війні. Це дуже близькі теми в наших реаліях. Як в ідеалі діють у випадку струсу мозку? Потерпілого госпіталізують на декілька днів. Лікарі спостерігають за його станом, симптомами, як вони розвиваються. Госпіталізація потрібна для того, аби передусім не пропустити більш важку травму голови. Ну і зрозуміло, для того, щоб зменшити можливі симптоми. Головний біль, тривожність, запаморочення голови. Думаю, не потрібно розказувати, що після струсу мозку людині потрібен постільний режим і спокій. Звичайно, і фізичні вправи з невеликим навантаженням також необхідні для відновлення. Тож, якщо дотримуватися рекомендацій лікаря і лікуватися, великий шанс повного одужання. Однак, ми з вами знаємо, що на ділі все відбувається зовсім не так. І з невеликими контузіями, тобто струсом мозку легкої важкості, у нас часто навіть не те, щоб не госпіталізують, а навіть не вважають це якоюсь травмою, не записують як травму, отриману під час бойових дій. Таких в лапках малих контузій у воїна може бути і 2, і 3, набагато більше. Думаю, ви знаєте, якщо не знаєте, то вже зрозуміли, що більша кількість струсів означає більшу кількість проблем, або їхню більшу важкість і комплексність. Загалом дуже багато проблем із лікуванням і фіксацією існують через застарілу бюрократичну модель в армії. Щоб офіційно зафіксувати травму, отриману під час виконання солдатом чи офіцером службових обов'язків, треба зробити як мінімум службове розслідування. І якщо ви слухаєте мене давно, ви знаєте, що це паперове пекло для будь-якого офіцера. Навіть був і досі є сумний жарт у ЗСУ, що ми дійсно служимо в УПА – Українській паперовій армії. Для правильного діагностування і лікування наслідків мінно-вибухової черепно-мозкової травми лікарю дуже важливо знати про сам факт такої травми, навіть якщо це був струс мозку легкої ступені. Це одна з причин, чому необхідно, щоб всі такі випадки були зафіксовані. І нагадую, зараз такі проблеми можуть бути не тільки у військових, а й у цивільних, які живуть у зоні бойових дій. Так, звісно, лікарі мають і так вас запитати у разі вашого звернення до них, чи були у вас нещодавно якісь травми через поранення, вибухи тощо. Але не потрібно відкидати людський фактор. Іноді, якщо госпіталізація все-таки відбувається, військовослужбовця не мають змоги полікувати повністю, бо, повторюю, деякий час після подібних травм людям необхідний постільний режим протягом хоча б декількох тижнів. Хоч якесь лікування, звісно, зменшує ймовірність ускладнень і складніших травм.
Однак через недостатнє лікування, порушення відновлювального періоду виникають чи залишаються ті самі небажані ускладнення. Наприклад, той самий посткомаційний синдром, віддалені наслідки струсу внаслідок дії вибухової хвилі. Наслідки цього синдрому можуть виявлятися у 3 сферах. Когнітивній – погана концентрація, проблеми з пам'яттю, емоційно-поведінковій – агресивність, асоціальність, соматичній – головні болі, порушення пам'яті, безсоння, зниження слуху і або зору, які залишаються після лікування. Емоційно-поведінкові наслідки насправді дуже різноманітні. Депресивні стани, тривожність, постійна втомлюваність, висока емоційна лабільність, тобто перепади настрою. З'являються тригери, наприклад, гучні різкі звуки, які можуть спровокувати головні болі, тривожність, надмірне емоційне збудження, агресивність, навіть слухові галюцинації. Травми голови, які залишилися без належного лікування, можуть призвести не тільки до посткомаційного синдрому, а й до багатьох інших саме соматичних захворювань, енцефаліту, посттравматичної епілепсії. Дуже важливо, один струс мозку автоматично не означає, що людина буде мати якісь наслідки для свого здоров'я у майбутньому, оскільки мозок – це нейропластичний орган, тобто здатний змінюватися і адаптуватися, тому певною мірою може відновлюватися. Однак більша кількість подібних травм, зокрема через вибухову хвилю, загальне здоров'я, відсутність лікування збільшують шанси отримати ці негативні наслідки. Тобто травми мають кумулятивний накопичувальний ефект. Також необхідно зауважити, що інколи самі військові взагалі не вважають свої контузії контузіями. Мовляв, якщо десь поруч розірвалася міна, але не зачепила навіть осколками, взагалі ніби нічого не сталося. Так, у вухах позакладали дзвони, чи взагалі нічого. Так от, на жаль, усе не так просто. Хоча на перший погляд може здаватися, що все більш-менш нормально, у природі не існує людини рентгена, що могла б визначити в таких ситуаціях, чи є якісь травми голови. Тому так, потрібно впевнитися, що все в межах норми. Якщо не відразу у наших реаліях це часто неможливо, то хоча б тоді, коли така можливість з'явиться. Відсутність зовнішніх ушкоджень не означає відсутність внутрішніх. Відсутність якихось великих порушень безпосередньо після травми не означає, що вони не проявляться у майбутньому. Це, до речі, одна з дуже гидких проблем сьогодення. Пояснити сторонній людині важливість психіатрії, яка переважно працює з невидимими людському оку розладами. Навіть самі пацієнти часто заперечують свій хворобливий стан, бо не бачать його. Але в цьому немає нічого дивного. Чимало розладів мають симптоми зниження самокритики чи виникнення параноїдних думок, які часто пов'язані з повним або частковим запереченням свого розладу пацієнтом. На екрані можете бачити можливі симптоми струсу мозку, але пам'ятайте, що не всі з них можуть бути одночасно, а деколи симптомів взагалі немає. А струс є, таке життя. Тепер дещо про забій мозку. Це більш тяжка черепно-мозкова травма. Якщо у випадку струсу мозку зміни можуть відбуватися лише на клітинному чи субклітинному рівні, то у разі забою уже на тканинному рівні. Також може супроводжуватись крововиливом та або травмами кісток черепа. Так само поділяється на різні види і ступені. Від них та інших факторів, як от своєчасність звернення, ускладнення, інші травми, соматичні захворювання тощо, залежить лікування, реабілітація і можливі наслідки. Уже не раз говорив про стигматизацію, яка, здається, формується навколо військових з кожним розгортанням бойових дій. Звичайно, стигматизують, тобто щедро роздають ярлики не тоді, коли військові захищають цивільних безпосередньо на фронті, хоча й такі випадки бувають, а тоді, коли вони повертаються з того ж фронту. Саме тоді можна почути сакраментальне «та він контужений». Так, наче хтось реально вибирає бути в лапках контуженим, чи це якась звичка. Притому, так кажуть навіть тоді, коли для цього нема ніяких об'єктивних причин. І зазвичай подібним людям насправді однаково, чи у військового реально були якісь травми голови, чи ні. Не розказую, що і кому потрібно говорити, а думати і того більше. Однак було б непогано, якби це слово «контужений» перестало бути образою. Акубаротравма. Мінно-вибухова травма з ураженням слухового та або вестибулярного апарату. Тобто це не просто пошкодження одного лише слухового апарату, не тільки струс мозку, а множинна травма.
У класифікаціях бойових уражень ЗСУ акубаротравма визначається як ушкодження вуха внаслідок контузії акубаротравми в розділі механічні ушкодження голови обличчя. Акубаротравма – це бойова травма черепа і головного мозку, може бути складовою множинної мінно-вибухової травми, поранення, поєднаної травми, політравми, чи бути пов'язаною з використанням зброї під час стрільби. Взагалі розрізняють акустичну травму і баротравму. Причина першої – постійне навантаження на слуховий нерв, а баротравма пов'язана з перепадом тиску від вибуху. Під час вибухової хвилі, якщо спрощено, відбувається навантаження і на слуховий нерв, і перепад тиску. Можливі травми різного ступеня вуха. Тому таку травму називають акубаротравмою. Для неї характерний гострий біль, дзвін або шум, закладення в вухах, оглушення, втрата слуху, розриви барабанної перетинки, інші травми вуха, порушення рівноваги, головний біль, різні переломи. Як наслідок може спричинити неврологічні порушення, вестибулярні дисфункції, відчуття руху за відсутності дійсного руху, астеновегетативний синдром та або психічні прояви, інсомнія, ПТСР, амнестичний синдром. Статистика 2014-2018 років вказує на те, що акубаротравма складала 6-7% із загальної суми бойових санітарних втрат. До того ж, часто вона супроводжується іншими порушеннями, в принципі про них уже говорив вище. Це ті самі ускладнення, пов'язані саме із травмами головного мозку. Щодо прогнозу акубаротравми, залежно від типу травми, пошкоджень і додаткових травм, втрата слуху може бути тимчасовою з повним або неповним відновленням, чи незворотною з втратою слуху. Однак все-таки багато акубаротравм саме зворотні, але протягом різних проміжків часу можуть залишатися залишкові явища. Шум у вухах, головний біль, зниження слуху. Органічні психічні розлади. Насправді, через травми голови, недостатню реабілітацію чи адаптацію в соціумі, після бойових дій у людини, що пережила черепно-мозкові травми, у якої розвинувся посткомоційний синдром, чи навіть якщо ніякої травми голови не було і синдрому не було, а була лише війна, можуть з'явитися дуже різні розлади. І так, не обов'язково органічні, тобто пов'язані з ушкодженням мозку, бо не було ж травм. Серед них депресивні та тривожні розлади, розлади пов'язані з різними залежностями тощо. Але розлади можуть і не з'явитися, прошу вас про це пам'ятати. Почнемо з того, що це група дуже не схожих один на одного розладів. Серед органічних і різні типи деменції, і розлади пам'яті, і уже безпосередньо те, що нас сьогодні цікавить. Розлади обумовлені безпосереднім пошкодженням головного мозку внаслідок травм. Тобто це розлади прямо пов'язані з можливими наслідками травм голови, а саме розлади особистості і поведінки, викликані хворобою, пошкодженням або дисфункцією головного мозку F0C. Серед них якраз посткомоційний синдром, органічний розлад особистості та інші психічні розлади внаслідок ушкодження і дисфункції головного мозку F06. І найважливіше, органічні психічні розлади спричинені саме пошкодженням тканин головного мозку, нічим інше. Ветерани, військовослужбовці – це не мешканці якоїсь позаземної цивілізації, а такі ж люди, як усі. Тому, як вже казав, після бойових дій у них, до речі, як і у цивільних, що пережили бойові дії, можуть бути інші розлади або психологічні проблеми, не пов'язані з мінно-вибуховими травмами чи ушкодженням голови. Той же посттравматичний стресовий розлад, наприклад, який ще донедавна часто вважали, а деякі й зараз вважають виключно військовою професійною хворобою, а це не так. Але повертаємося до органіки. Мозок – це частина нервової системи людини, тому у разі його пошкодження, ураження також можуть бути і симптоми порушення нервової системи у цілому, а не тільки якісь поведінкові проблеми. Притому психічні симптоми часто залежать від відділу мозку, в якому є органічні порушення. Важкі травми означають більш виражені психічні чи неврологічні симптоми. Але знов-таки це не 100% факт.
Якщо спрощувати, то органічні психічні розлади охоплюють дуже різні розлади, зокрема, звичайні розлади особистості. Але ті, що з'явилися внаслідок того чи іншого пошкодження тканин мозку. Пошкодження можуть бути викликані не тільки різними травмами, а й вживанням психоактивних речовин, алкоголю, токсичними речовинами, усім, що деструктивно діє на тканини мозку. Найсуттєвіший прояв таких розладів – це зміна особистості і поява аномальної поведінки, тобто того, чого раніше не було. Якщо більш конкретно, це може бути висока дратівливість, поява неврозу, психози, зниження когнітивних функцій, антисоціальна поведінка, зміна сексуальної поведінки та інші явища. Люди з цими такими розладами часто не можуть пояснити свою агресивну поведінку, вона в них імпульсивна. Також можуть відчувати безпідставну ейфорію чи задоволення. Серед інших симптомів психічних розладів, що виникли внаслідок пошкодження головного мозку, можуть бути такі: зміни настрою, різні афективні стани, тривожність, панічні атаки, галюцинації, слухові, візуальні. Людина може розуміти, що це галюцинації, а може сприймати їх як реальність. Маячення, маячні ідеї, зміна звичної поведінки, порушення пам'яті і концентрації тощо. Органічний розлад також лікується. Найбільш поширені методи – фармакотерапія, реабілітація. Лікування лікар підбирає індивідуально. Вживання алкоголю та інших психоактивних речовин лише сприяє виникненню органічних розладів, особливо якщо в минулому вже були якісь травми головного мозку, і погіршує стан, якщо такі розлади вже є. Бажано про це пам'ятати, щоб хоча б розуміти, що відбувається. Зрозуміло, що такі речовини взагалі можуть загострити будь-яку хворобу чи розлад, але коли вже були травми, зміни в тканинах уже є, ефект таких речовин більш руйнівний. Що на практиці? Навіть не знаю, з чого почати. Лікування і реабілітація ветеранів війни – це величезна тема, яку згадував майже у половині своїх відео за 4 роки існування каналу. І навіть так розказав не все з того, що відбувається під час цих процесів в реальності. Давайте почнемо з простої тези. Проблема номер 1. Війна абсолютно неприродне, штучне явище, але воно існує. Тому, коли будь-яка людина стає частиною цього явища, вона спочатку може розгубитися, а потім два варіанти. Або вона адаптується до нього, або, на жаль, вмирає. І саме адаптація до війни – це перша і дуже важлива річ, яка негативно впливає на здоров'я і життя людини в майбутньому. Інколи це забувають, але це окрема категорія проблем реабілітації ветерана, яка завжди є, паралельно з індивідуальними соматичними і психічними проблемами і порушеннями, які воїн, так би мовити, назбирав в армії, беручи участь в бойових діях. Чому звертаю увагу саме на це? Бо це корінь більшості проблем, пов'язаних із реабілітацією ветеранів, якщо відкинути бюрократичні проблеми з ВЛК і МСЕК, але про них теж не слід забувати. Війна змінює саме світосприйняття військового. Те, як він буде ставитись до медицини і взагалі чи буде він приймати медичну допомогу. Додайте сюди те, що часто ВЛК і МСЕК несправедливі у встановленні діагнозів і медичного стану. Підкиньте у вогнище параноїдні симптоми, доволі поширені серед ветеранів, які отримали ушкодження головного мозку, і маємо. It's over! Nothing is over! Nothing! Це спрощена картинка того, чому великий відсоток ветеранів не йде ні до психологів, ні до лікарів, або приходить, коли стан уже такий занедбаний, що покращити його дуже важко. І прогнози, відповідно, не такі втішні, які могли бути, якщо звернення до лікаря відбулося б раніше. Часто можна почути: якби дружина чи родичі не вмовили мене прийти, ви б мене ніколи тут не побачили. І тут у багатьох цивільних, які не служили в армії та не розбираються в медицині навіть на базовому рівні, а таких більше, ніж ви думаєте, постає варварське запитання. Чому б не лікувати ветеранів примусово? Наголошую, я таке запитання, чи навіть твердження, що так потрібно робити, чув багато разів. Тому пояснюю.
Ми більше не живемо в совку, де ветеранів з інвалідністю називали самоварами і масово знищували у закритих таборах на кшталт Валаама. Ми країна, яка сповідує принцип добровільності вибору, лікування і психологічної допомоги. Бо, по-перше, усі передові дослідження в цій сфері показали безнадійність примусового лікування, окрім випадків тимчасового зміненого стану свідомості. По-друге, у наш час насилля і медицина несумісні через морально-етичні гуманістичні принципи. Водночас, через принцип такої добровільності та специфіку стану військових ветеранів виникає та сама ситуація безвиході. Лікар хоче допомогти ветерану, але не може без його згоди. Ветеран ігнорує або заперечує, що має проблеми і не йде до лікаря. Це дійсно левова частка випадків, коли органічні розлади особистості у військових мають тенденцію тільки загострюватися і погіршувати життя ветерана і його близького оточення. Але навіть якщо ветеран згоден отримати медичну або психологічну допомогу, ми стикаємося з проблемою номер 3. Через свинське ставлення до нього на етапі демобілізації, ВЛК, МСЕКів, він не довіряє саме цивільним лікарям і психологам. Знали б ви, скільки лайна виливають ці комісії на людей, тільки щоб не виплачувати їм грошову допомогу через втрату працездатності, здоров'я, або максимально її знизити. Цензурно тут щось коментувати немає сенсу. Звісно, є винятки і бувають адекватні лікарі в цих комісіях, але зараз говоримо про загальну тенденцію. Тому ветеран або шукає медиків колишніх військових, які, м'яко кажучи, теж не всі святі, або тих, хто волонтерив і має гарну репутацію серед військових. А таких здебільшого дуже мало, і вони не здатні допомогти всім. Притому якийсь відсоток із них так само зараз служить у військах. Тому знайти адекватного спеціаліста для ветерана, який його зрозуміє, це цілий геморой. І от, військовий з проблемою номер 2, який просто ігнорує свої проблеми, але вони внутрішньо так само тиснуть на нього. І ветерани з проблемою 3, який не зміг знайти адекватного лікаря, доходять однакового висновку. Нащо витрачати залишки здоров'я і сил на якусь тягомотину, якщо можна знайти дуже простий вихід із ситуації? І цей простий вибір об'єднує декілька варіантів. Від алкоголю до самоусунення з життя. Звісно, це спрощення, і не всі роблять такі висновки для себе. Але вже після АТО, коли почав активно займатися реабілітацією ветеранів війни, стикався з цим постійно. Не було жодного тижня без історій такого штибу на зборах ветеранської спільноти. Хтось запив, хтось почав приймати нелегальні психоактивні речовини, хтось пропав безвісті чи стрибнув із 9-го поверху. Щоразу це чути, наче отримувати удар під дих. Ніби це саме ти не догледів, тому один запив, а інший пішов з життя. Хоча, можливо, саме їх навіть і не бачив. Це все дуже тяжко. Так, я нию, мій канал. Хочу і нию. Але окей. Це ще навіть не йшлося про фактичне лікування і реабілітацію. Лише дуже приблизно описав вам складний шлях ветерана і найбільш розповсюджені перешкоди на шляху до лікування. І не слід забувати, що й досі багато військових, що за медичними показаннями вже не мають служити, тримають позаштатному військових частинах. Розумію, що багатьом подібні речі неприємно чути, як і мені це озвучувати, але це реальність, яку треба прийняти і щось з цим робити. Втім, повертаючись до теми того, що ж стається, якщо ветеран таки доходить до лікаря і готовий розпочати лікування. Тут відбувається зіткнення за реформами медицини, які доламують психіатрію. Бюджети на ліки скорочуються. Приватний, тобто дорогий для більшості сектор, збільшується. Державний, більш доступний, зменшується. І якщо зараз були б мирні часи, я б просто покритикував, але змирився. Але ні. Більшість ветеранів у перший рік після демобілізації не можуть продуктивно працювати на цивільних роботах. Я сам це пройшов. Ми залазимо в борги, аби якось утримувати сім'ї, купувати ліки, оплачувати реабілітацію тощо. Тому коли постає звичайне побутове питання – купити собі ліки або піти до психотерапевта, чи заплатити комуналку, оренду, чи підготувати до школи дитину.
Вгадайте, що вибере ветеран. Мені дуже подобаються всілякі репортажі про купу грантових і бюджетних програм допомоги ветеранам, про те, що ніхто не забутий і нікого не кинуть. Але реальність у тому, що до цих програм добирається добре, якщо кожен п'ятий. Суджу із свого ветеранського оточення. Саме тому заключною думкою цього розділу є така: якщо ви ветеран російсько-української війни, статистично найімовірніше ви повинні будете вигрібати з цього лайна самостійно. Підготуйтесь до цього морально. Подивіться мої старі відео про те, як ми проходили це раніше. Є купа варіантів того, як виходити з цього стану без допомоги держави. Звісно, дуже добре, якщо вам пощастить, але сильно на це сподіватись не варто. Бо тих же медиків в Україні через різні причини після повномасштабного вторгнення стало значно менше. Деякі виїхали, дехто загинув, хтось сам пішов у армію, деякі вирішили змінити сферу діяльності тощо. А от кількість шарлатанів навпаки збільшилася. Згадував про них у нещодавньому відео «Синдром бідності», і там лише так, верхівка айсберга. Головне зрозумійте, життя після війни можливе. Не таке, як би вам і мені хотілося, але воно варте того, щоб його жити. А на цьому будемо завершувати. Канал вашої нібіріанської ящерки також можна підтримати за посиланнями в описі. На вибір 3 варіанти на ваш смак: Patreon, BuyMeACoffee та Donate.ua. Потім розрахуюсь з вами класичними матеріалами про кризову і військову психологію з оглядами та розборами відеоігр, звичайно українською. Нагадую, що всі патрони можуть поставити питання у коментарях під відео на Патреоні та в особистих повідомленнях. Ці питання обов'язково побачу і відповім у межах своєї компетенції. А ці поважні пані та пани вже підтримали канал. Шана та дяка. Підтримуйте україномовний YouTube. Вірте в ЗСУ. Все буде Україна.